Запоріжжя, вітаю. У студії для вас працює Юлія Семен. До Запоріжжя прибула евакуаційна колона з Енергодара, яка прямувала через Дніпро-Рудне та Васильівку. До колони з 9 автобусів та 5 пустих фур, які розвантажили в Енергодарі, долучилися й люди близько на 100 автівках, на яких позначені спеціальні маркування у вигляді Червоного Хреста. В дорозі люди були 4,5 години. Їх супроводжували представники Червоного Хреста разом із Державною службою з надзвичайних ситуацій в області, сказав заступник Запорізького міського голови Анатолій Васюк. 24 автобуси для евакуації людей та 8 вантажівок із продуктами і питною водою сьогодні вирушили із Запоріжжя до Маріуполя. Про це Суспільному повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старов. Колону супроводжують співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Запорізькій області та Червоного Хреста. Вибрали інший маршрут, вибрали маршрут через Васильівку, далі там на Мелітополь. Вже кілька разів, коли пройшли коридори, вони і люди колони пройшли. Зараз, ну, бачите, воно систематичний ознак набуває. Хоча постійно висуваються якісь нові вимоги. Сьогодні в першій годині часу висунули там додаткові вимоги там щодо даних тих, хто за водіїв. І ми до 5 ранку ці вимоги, ну, опрацьовували, щоб надати тій стороні, і вона дала отмашку своїм, щоб не зупиняли наших людей. Всі люди, ясно, що переживають, тому що, ну, так далеко не їздили, там дуже складна ситуація в Маріуполі, ви знаєте, і бачите, чим його бомблять. Ну, сподіваємося, що все-таки жінок і дітей випустять. Курортні міста Бердянськ та Приморськ залишаються в окупації. Ворожі сили контролюють адмінбудівлі та встановили свої блокпости. Про це журналістам Суспільного розповіли місцеві жителі. Продуктів харчування в містах поки вистачає, дефіцит відчутний у лікарських засобах. Топлива в Бердянську зовсім немає. Палива в Бердянську немає. Всі автівки стоять. Люди пішки ходять. Хтось на велосипеді. Кожен день акції протесту відбуваються біля міськради. Люди збираються, бастують проти російського режиму. У місті повно військових та техніки, БТРів. Усі адмінбудівлі окуповані. Крамниці працюють, ринки працюють. Можна піти купити. Продукти є. Медикаменти навряд чи привозять. Те, що залишилось у магазинах та аптеках, все розпродають. Місто повністю окуповане і нічого в місто не запускають. Поставок немає. Буквально тільки що стало відомо, що у Мелітополі окупанти у складі 10 людей викрали мера міста Івана Федорова. Його викрали і надягли на голову пакет, пластиковий пакет. Про це заявив Антон Геращенко. В кабінеті Івана Федорова стояв український флаг. Вороги затримали його у міському кризовому центрі, де власне і Іван Федоров займався питаннями життєзабезпечення міста. Близько 100 буржуйок в день виготовляють волонтери у Запоріжжі. Про це повідомив мешканець міста Геннадій Вовченко. За його словами, виготовляти прилади почали на четвертий день війни. Подробиці далі в сюжеті. Раніше на підприємстві займався виготовленням меблів, розповідає Геннадій Вовченко. З початком війни почали робити протитанкові їжі. Потім на прохання військових взяли за виготовлення буржуйок, каже Геннадій Вовченко. Ребятам холодно. Хлопцям холодно, тому перше, що ми почали робити, це те, що в голову прийшло. Робили з газових балонів. Потім я зробив креслення під лазерну різку, і ці буржуйки дуже просто і швидко збираються. Але треба було витратити один день на розробку креслень. І зараз нам на декількох підприємствах лазером вирізають форми, а ми вже їх збираємо та зварюємо. Буржуйки збирають 30 волонтерів. Загалом залучено понад 100 запоріжців, каже Геннадій Вовченко. За його словами, прилади для обігріву відвозять як по області, так і за її межі. Матеріали знаходять через різні підприємства. Ми бросаємо через наші канали. Ми через наші зв'язки просимо, і люди привозять. Зараз ми майже все, що було безплатно, забрали. Інколи доводиться докупати, але, як правило, люди просто привозять, як заводів, так і приватні особи. Також зараз Геннадій Вовченко
Вовченко зі своєю командою працюють над створенням бронежилетів. Це його задня сторона. Этот бронежилет пройшов війну. Це його задня сторона. Цей бронежилет пройшов війну з 2014 по 2016 роки. Тут видно трохи протерся. Ось те, що ви бачите на мені, воно іншого кольору. Але це повна копія цього бронежилету. Його нам надали військові, сказали, що краще за нього нічого немає. Геннадій Вовченко каже, зараз є необхідність в тканині та захисних плитах на бронежилети. У нас не вистачає ткань, це плот. У нас не вистачає тканини, це щільний Оксфорд та кардура. І нам необхідна сталь під бронеплити. Сталь 65Г, 30 марганець, Б5 і 30 КГСА. Сталі потрібні від 2 до 8 мм. Виготовлення бронежилетів волонтери почали 5 березня. Вже повністю розробили форми. Незабаром відправлятимуть на масове виробництво, розповідає Геннадій Вовченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Тисяча маріупольців, серед яких діти та поранені, тимчасово мешкають у Маріупольському драматичному театрі. Їхні будинки зруйновані внаслідок обстрілу російськими окупантами. Там, де зараз гардероб, місце для видачі їжі. А на допомогу біженцям у рідному місті приходять самі актори. Про це Суспільному повідомив актор Маріупольського драматичного театру Сергій Забогоцький. За його словами, люди, які вимушені жити в приміщенні театру, сплять просто на підлозі, а дехто вкривається театральними кулісами. Люди приїхали. У нас немає одягу. Ми беремо куліси, розписані фарбою, і ними люди укриваються. Воду сьогодні привозили, їжу нам привозять волонтери. Дякую їм. Сьогодні багато памперсів привезли для дітей. Дитячого харчування немає. З електрикою дуже сумно. Ось дивіться, тут у нас отримують їжу. В першу чергу діти, жінки та літні люди, а потім вже чоловіки. Електро та водопостачання. Гардероб тимчасово переобладнали на їдальню. За словами Сергія Забогоцького, у приміщенні театру багато хворих дітей. Наразі у людей велика потреба у воді, їжі та медикаментах. Люди, услышьте нас. Люди, почуйте нас. Тут більше тисячі людей живе. Дітей, маленьких, у яких у всіх температура. Тут породілі, тут поранені, тут біль, тут складно. Допоможіть нам, будь ласка, зупиніть це все. Дайте коридор вивезти жінок, дітей, поранених, будь ласка. Наразі це все. Дякую за довіру. Вірте у себе та нашу армію. Все буде Україна. Вторая часть, мало времени. Сети, мам. Сьогодні головне в рамках спеціальних ефірів, які виходять на Суспільному мовнику, зокрема на Суспільному Запоріжжя. Як сьогодні під час війни діють бійці територіальної оборони, як вона організована та функціонує, та чи можна до неї ще записуватися? Про це та інше сьогодні говоримо в нашій студії. Територіальна оборона є складовою національного спротиву згідно з частиною 1 статті 3 Закону України про основи національного спротиву, який ви зараз бачите на своїх екранах, який прийнятий від 16 липня 2021 року, номер 1702-9. Згідно з законом, територіальна оборона – це система загальнодержавних, воєнних і спеціальних заходів, що здійснюються у мирний час та в особливий період з метою протидії воєнним загрозам, а також, щоб надати допомогу у захисті населення, територій, навколишнього природного середовища та майна від надзвичайних ситуацій, згідно з пунктом 16 частиною 1 статті 1 цього закону. Складові територіальної оборони – це військова, цивільна та військово-цивільна. Детальніше про те, як зараз функціонує територіальна оборона, чи вступають зараз до її лав жителі міста області, запитала моя колега Олена Пода у Андрія Бистрика, старшого лейтенанта, начальника служби зв'язків з громадськістю Запорізької окремої бригади територіальної оборони. Тож прошу увагу на екран. Людей приходить достатньо.
бойових дій. Бо людей багато, а таких, які люди не будуть боятися обстрілів, не будуть боятися ворожої техніки. Це специфічна ситуація. Ті, хто ніколи не були під обстрілами або в бойових діях, вони не зрозуміють це, поки пам'ять це не відчують на собі. Тому бажано, щоб був досвід бойових дій. У кого нема досвіду, ну, можна прийти записуватись, але можна також долучити до інших підрозділів, які зараз формуються в Запоріжжі, наприклад, Хотицький полк на Бабурці або інші. Звичайно, жінки також приходять, у нас жінки дуже рішучі, бойові. А також бажано, звичайно, щоб був досвід участі в бойових діях або служби в армії, бо армія – це специфічна структура зі своїми завданнями, із твердою дисципліною. Тому це бажано. Але ми дивимося на саму людину, яка приходить, який її життєвий шлях, дивимося на її зв'язки, з ким вона там товаришує, з ким вона спілкується, і робимо висновки. Також Андрій Бистрик надав роз'яснення щодо того, чи є служба в територіальній обороні службою в лавах Збройних сил України, чи є це частиною. І чи мають приходити повістки з центру комплектації, тобто колишніх військкоматів, тим, хто вже служить в лавах територіальної оборони. Служба в лавах сил територіальної оборони – це і є служба в Збройних силах України. Тому що сили територіальної оборони – це частина Збройних сил України. Така ж, як і повітряні війська, і десантно-штурмові війська, і так далі. Повістка приходить перед тим, як людина потрапляє до Збройних сил України. Тобто, якщо людина потрапила до Збройних сил України через військкомат, сили територіальної оборони потрапила, то повістка їй вже приходити не буде. Бо вона вже записана в центрі комплектування, що людина вже в Збройних силах України. А якщо, звичайно, людина самостійно прийшла до якогось підрозділу, то тоді, можливо, центр комплектування не має цієї інформації і може прислати повістку, звичайно. Також ми запитали Андрія Бистрика про те, чи нині укомплектовані бійці територіальної оборони, чи потребують вони будь-якої допомоги, чи волонтери можуть долучатися, оскільки, наприклад, на офіційних телеграм-каналах, на офіційних сторінках громад нашої області можна зустрічати пости про те, що волонтери допомагають або територіальна оборона потребує будь-якої допомоги, чи, наприклад, продуктів харчування, чи будь-яких гаджетів, чи різноманітних речей. Не всі в громадах нині сьогодні коментують цю ситуацію з міркуванням безпеки, але бачимо ситуацію також і по Запоріжжі, що волонтери долучаються, хтось допомагає, хтось організовує збір коштів, хтось, наприклад, забезпечує підвезення. Тож ми запитали пана Андрія про те, чи дійсно можна нині допомагати всім охочим, хто хоче, власне, долучитися та допомогти бійцям територіальної оборони, як це зробити, як прослідкувати і як простежити за тим, аби ця допомога була адресною, оскільки хтось допомагає, потім не може знайти звітність, куди кошти направлені, або чи надійшла та допомога, яка була надана. Тож ми перепитали, чи є офіційні, наприклад, групи, чи є офіційні канали, і яким чином нині можна долучитися та допомогти. Наразі нам допомагають дуже багато людей. Я не буду їх перераховувати по іменах та по прізвищах, тому що у нас зараз тривають бойові дії, не треба їх оголошувати. Але дуже багато людей. Потреби, основні зараз потреби – це система захисту, це засоби захисту. Каски, бронежилети, карімати, спальні мішки, автомобілі. Це основне. Їжа, яка потрібна на підрозділах, на блокпостах або на лінії фронту, вона забезпечена волонтерами та місцевими жителями. Це йде від них. Їм дуже велике дякую за це. Допомога, яку можна перерахувати, я чув про фонди, які створені при обласному територіальному центрі комплектування, чув про фонди, які існують при міському голові, але як працює це, якщо перераховують кошти якась організація, куди вони спрямовуються, я не володію цією інформацією, це краще вам звернутися безпосередньо до цих фондів, і вони розкажуть тому систему, як перенаправляється потік цієї допомоги. Безпосередньо допомога прийде до сил територіальної оборони, до нашої бригади, наших батальйонів, якщо звернутися
або на вулицю Краснова 8, або на Олексія Поради 44. Ми зустрічаємося з людьми, ми розповідаємо, що нам потрібно. Дуже багато людей зверталися до нас, дуже багато роблять свій посильний вклад, те, що вони можуть зробити. Якщо ви потрапите або за першу, або за другою адресою, допомога точно буде в силах територіальної оборони Запорізької області. Там наших бригаді, там наших підрозділів. Можна прийти, можна зателефонувати за номером телефону, який є на сторінці нашої бригади у Фейсбуці. Також пан Андрій відзначає нині об'єднання, консолідацію зусиль всіх запоріжців, жителів нашої області і говорить про те, що люди дійсно об'єднуються, аби допомагати військовослужбовцям, аби допомагати територіальній обороні, і дуже вдячні за його словами, а за те, що нині запоріжці допомагають. Звичайно, є координація з обласною владою, звичайно, є координація далі між обласною владою та районними структурами. Зараз працює цивільна військова складова, тобто бригада територіальної оборони співпрацює з рештою підрозділів Збройних сил України і співпрацює з обласною адміністрацією, державною адміністрацією. І в свою чергу обласна адміністрація співпрацює з районними та територіальними громадами. Тобто всі пов'язані у єдину, всі пов'язані єдиною ціллю – захистити, боронити Запорізьку область, місто Запоріжжя та як наскільки це можливо, всі населені пункти, вся територія нашої області. Звичайно, можливо, це не ідеально виглядає. Десь є якісь недоліки, недопрацьовані речі, але постійно вдосконалюється ця система співпраці, і вона дає свої плоди, свої результати. І всі ті блокпости, які стоять, всі лінії захисту, які створюються зараз навколо Запоріжжя, по всій лінії фронту, це все робиться не просто так, а за чіткою схемою. Я хочу подякувати всім жителям міста Запоріжжя, всім жителям Запорізької області. Ви дуже класні. Нашим Збройним силам, скільки я спілкуюся з нашими підрозділами, допомагають у всіх містах, у всіх селах. Дуже дякую вам за це. І я хочу вселити у вас впевненість, що ми накопимо сили та звільнимо всі наші міста, всю нашу територію і відбуцаємо цього підступного, хитрого та нелюдяного ворога за межі нашої країни. Також на завершення хочу зазначити щодо робочих місць. Згідно даних, які розміщені на урядовому порталі, зараз ви можете бачити ці дані і де це можна прочитати та ознайомитися на своїх екранах. Тож, згідно даних, на урядовому порталі 5 березня цього року розмістили інформацію щодо сфери трудових відносин в умовах воєнного стану. Згідно з пунктом 2.1 щодо добровольців територіальної оборони, відповідно до частини 1 статті 119 Кодексу законів про працю, на час виконання державних або громадських обов'язків, якщо за чинним законодавством України ці обов'язки можуть здійснюватися у робочий час, працівникам гарантується збереження місця роботи або посади і середнього заробітку. Документи, що підтверджують участь в територіальній обороні, є контракт добровольця, власне, територіальної оборони. На цьому ми завершимо спеціальний ефір програми «Сьогодні головне», який виходить в рамках спеціальних новинних марафонів на Суспільному мовнику, зокрема на Суспільному Запоріжжя. Стежте за нашими подіями і за новинами безпосередньо у новинах Суспільного Запоріжжя, також в рамках програм. Читайте на офіційному сайті Суспільного Запоріжжя та на офіційному телеграм-каналі. Перевіряйте і споживайте лише перевірену та достовірну інформацію. Бережіть себе та своїх рідних та віримо в Збройні сили.